Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр, в ефірі Шари Страху. Це ремейк 23-го року, чи не ремейк, хто його знає, пішли дивитися. Краса. Колись я мала все. Вишикані смаки, приємні аромати, повагу і захоплення. Доки одного дня ти не забрала все, крім сорому й болю. Оце. Я не знаю, в яку гру ти граєш. Та я повернулася. Той самий будинок? Не схоже. Трошки схоже. Це маяк. В другій частині був маяк? Ми в другу частину так і не пограли, бо ви сказали какашка. Давай, перший скрімак. Поїхали. Я прийшла забрати своє. Отак от. 10 років раніше. Історія письменниці. Розділ 1. Письменниця. Ага. Ну що, давайте дивитися. Так, я оцей крапочку типу приціла вимкнув взагалі, щоб її не було і видно. Щоб ми насолоджувались просто виглядом оцим. Що це? Взять. Нагадало мені про твій вірш. Вітаю. Крутити. Ага. Закрити. Ні, а якщо... Оце так, все, оце все? Оце все, що я можу крутити. Окей. Запальничка. Фото. Мужик якийсь. Чоловік, мабуть. А хто в курсі, я одразу не знаю, за що це за письменниця і чому ми за неї граємо. Чи це було у другій частині? Блін, треба буде подивитися хоч трішечки. Окей? Все, більш нічого цікавого, ну пішли на вихід. Мені дуже-дуже приємно, що прям з ходу є українська мова. Це прям прекрасно. Ну, пішли сюди. Тут генератор працює. Не дуже гарно. Ага. Що таке? Я надіюсь, це не мало мене налякати, бо в мене стальні нерви. Look, I'm aware of the rat's presence, okay? Я знаю про щурів, та нічого не вдієш. Вони завжди були на острові. В наших інтересах їх не чіпати. Окей, окей. Знову щури. Прекрасно. Знову щури. Це не з одної сімейки, значить, це все діло. Я дуже надіюсь, що вони не зробили з неї, типу, виживалки. Бо щось, я як в налаштуваннях лазив, там було, якщо ви не хочете, щоб вас убивали. Я дуже не хочу, ну, типу, сивайвора, оцього виживалки. Це, ну, це тоді не шари страху будуть виходити. Dear, congratulations Шановна, once again, ще раз вітаємо з перемогою в конкурсі. Не втомимось повторювати, що ваш твір глибоко нас вразив, і ми радо приймемо вас у нашій оселі. Будьте як вдома, увесь маяк у вашому розпорядженні. Човен з усіма необхідним припливатиме раз на тиждень. І якщо вам щось знадобиться, на території є телефон. Бажаю вам натхненної та плідної праці. Керівництво. Зрозуміло. Тобто... Ага, тут зачинно. Значить, жіночка-письменниця, поки все, що я зрозумів, припливла... Попросила, мабуть, у свого якогось видавця там чи ще щось.
тихенького місця, спокійного, віддаленого, усамітненого. А двері тут автоматичні, як і в першій частині, нормально. Значить, усамітненого, щоб написати, мабуть, книгу. Ну, того чи іншого, що вона там, романи пише, чи що? Добре. Письменницький конкурс. Агенція запрошує усіх зацікавлених письменників подати свої есеї про життя і працю одної з найтаємничіших та й найтрагічніших фігур в історії сучасного мистецтва. Роботи приймаються до нерозбірливо. Автор переможного есею отримає можливість написати книгу про цю постать на нашому маяку, спеціально облаштованому для роботи. Ага, тобто ви виграли, шановна пані, конкурс, значить, і вас сюди люб'язно запросили, щоб ви написали книжку про цю видатну постать. Окей. 1955 рік, значить. Липень. Зачинено. А? Весь маяк у нашому розпорядженні? Ага, звісно. Алло, алло. Ну давай візьмем. Хто там? Хто там? Алло. Хто-то? Хто там? Мені сказали, ви вже на маяку. Все подобається. Ну це було швидко. Так, я тут. Радий це чути. А як вам пишеться? Що? Ви маєте зрозуміти, місіс, роботу необхідно почати якнайшвидше. Нагадую вам, що ви підписали контракт. Там чітко вказані терміни. Раджу не відхилятися від них до побачення. До побачення просто. Раджу не відхилятися від них. Отак от просто. Це контракт, ти поняла? Ти підписала контракт. Ні, я такої розмови занадто твереза. Ти, значить, підписала контракт, і все, ти маєш тут сидіти тепер, ти тут ув'язнена, поки не напишеш книгу, щоб завтра були перші 500 сторінок, ти мене поняла? До речі, накрутив, тут прикольно, тут DLSS є, ну, трасіровка променів і такого іншого, я все матусю, я вже дорослий, інвалід чи ні, я можу про себе подбати. А тобі час подумати про себе. І з нетерпінням чекаю на книжку. З любов'ю... Окей. Трасіровку, як я вже казав, усе на світі я... Ну, маяк, ну. Маяк старе, а що ти хочеш? Таке все я вмикну, тобто це на максималках. Це прикольно. Суке, відчиніть. Ну, вузенькі коридорчики, це, звісно, ну таке собі. Хоча маяк. Блін, прикольно. Значить, не працює. А чо, давай залізем. Престижну стипендію здобуває багато гідних талановитих американців і американок узяло участь у конкурсі від агенції. Переможцю було обіцяно щедрий приз проживання на маяку, що належить агенції, де можна буде повністю зараз зосередитись на роботі над книгою. Це мрія для багатьох. З наших джерел стало відомо, що в агенцію надійшло 428 заявок. Ім'я обраної переможниці стало, м'яко кажучи, сюрпризом. Це не науковиця і не людина з освітою, що дозволила б їй зрозуміти життя цієї людини. Авторка книг жахів, любителька дешевих сенсацій і... Крутити? Не можна. Ну, обірваний шматочок листочка. Ага, значить, не дуже... Ой, а я забув подивитися, я нічого тут вам не закриваю, до речі. Цікаво. Добре, так а все, в нас закінчився маяк. Хто тут? Хто тут? Класно. Так, ну все, тепер тут має бути відчинено. Та херочки. Пішли, подивимося... Все, я все прочитав, гра пройдена виходить, так? Де я ще не лазив? Ну, пішли назад у підвал. Точно, тут бігати можна, я й забув.
Ні. А що, я щось не зробив? Я все зробив. Може підемо назад у кімнату і почнемо писати? М? Гарна ідея. Все-таки у нас контракт. Пішли писати. Ну от спаленька, ну така собі. Блін, і щурів по... Ну да. І щурів повно. Та, дійсно, потрібно сісти і почати писати. Ну що, поїхали. Ой, треба отак зробити. Класно. Кадри треба, ловить кадри. Що сталося? Бляха-муха, мені обіцяли по контракту спокійне місце, де я зможу нормально писати. Що тут таке? Алло? Де? Що сталося? А, можливо, двері відчинились. Ага. Оп-оп-оп. А ось і картина. Невже ми побачимо картину з першої частини, де намальована дружина одного відомого художника? Ну ж бо, заглянемо. Ні. Нада. Просто жіночка тримає яблучко чи серце. Окей. Хто мене зачинив? Хто тут ходить? Як я вже тут можна з телефоном скористатися? Та це точно. Тут срака коїться, забирайте мене. Алло. Hello? Алло. Hi, darling. А привіт, сонечко. Дзвоню тобі сказати, що я на місці. В'являєш, в агенції вже питають, чи я працюю. That's insane. Божевілля якесь. Ти хоч трішки облаштувалася? Як тобі How's the моя? lighthouse? Надихає? Inspiring? Чи лякає? Привиди є? Haunted? А все й одразу. Я тут саме усе роздивлялась, і це щось... як ти. Нові ліки допомагають? Do the meds work? Don't you worry about me, Mama. Матусю, за мене не Your хвилюйся. time Тобі to час do працювати your work. і час To жити live своє your життя. life. Це вона до брата дзвонить. Well, А, може, і you're ти right. правий. Напевно, probably час get to братися it до then. справи. Бувай, синку. hi, son. Люблю тебе. Love you. А, так прям до Love синка. you too, Mama. І я тебе люблю, мам. А, прям дійсно син. Я думав, це вони прикалуються, що вони, типу, матуся, не, ну, типу, ну, неважливо. Ви зрозуміли мене. Все-таки прям син, вона, виявляється, вже у жінка достатнього віку, щоб мати такого дорослого сина. Бо вже такий голосок у нього: ух ти, диви, блін, в банки, в бутилки, кораблики. Я завжди таку фігню хотів. Це просто офігенно. Як вони їх туди запихають, цікаво. Ладно, пишем. Так, значить. Розділ 1. Срака на маяку. Я знаю, як ти почуваєшся. Розгублено, самотньо, безнадійно. Мабуть, ти заслуговуєш на це. Та навіть у тебе досі є шанс повернути все, як було. Єдине, чого ти справді бажав. Закінчи її. Кожен портрет, намальований з натхненням, це портрет художника, а не того, хто його позував. Оскар Вайт. Ха-ха! Щось знайоме, але не супер. Чому ми тепешнулись у будиночок в цей? Алло. Та? Я навіть знаю, де це. Ну, не все прям так, як ідеально, один в один, але... Та? Ми в будинку цього художника. І щури тут бігають. Кайф. Просто кайф. Не вистачало мені знову повернутися в цю сраку.
Бляха-муха. У мене неприємні спогади про цей будинок. Алло, люди. I didn't touch the workshop, just like Пане, you asked. я не Although I чіпала can't майстерню, imagine як ви the mess просили, that's хоч inside. навіть уявити боюсь, Also, який you там care безлад. so much for that До room. того ж, якщо You ця should кімната pay more така attention жахлива, to не it варто because залишати ключі абиде. I brought Я them. віднесла її до вашого кабінету. Гарного дня. Чи важливо? I didn't touch Та тихо. Зачинено. Ну, давай йти, як і в першій частині, значить. Пляшка. Слухай, а може вона працювала. О, диви, там шматочок наших ніжок видно. Тик-тик. Так, чекай, ми мужик уже. Ми мужик. Ми знову цей художник. Алло. Шановний пане, звертаємось до вас із проханням припинити турбування наших спеціалістів із боротьби із шкідниками та більше не надсилати листів неприпустимого змісту. Затямте собі, що моя мати поважна жінка і не залишить ваші звинувачення без відповіді. Всі наші співробітники вже були у вашому будинку і не знайшли жодних ознак гризунів. А отже, обмежилися профілактичними оприскуванням. Сприймайте цей лист як останнє попередження, інакше наступний конверт ви отримаєте вже від наших юристів. З найкращими побажаннями. Карл Дентон. Компанія приборкання паразитів. О, чекай, а це ми можемо забрати? I didn't. Забрати. Ні, він назад вішає. Слухай, так це прям ремейк чи що? Ото-то-то, а що це? Чекай. Ага. Слухай, а якого хера ти закриваєшся? Алло? Воно відкрийся, блядина. Отак будь. Отак і будь. Найс. Красно. Це прям ремейк чи що? Я не понял. Так. Це ця ж дощечка для малювання. А ось і кухня злощасна. Подумала, що знову не буде усю ніч спати. А тож зробила тобі смачненько. До речі, закладаюся, що навіть Рембрандт час від часу брав перерви від геніальної і давав пропака. Як прості смертні. Бути не може, правда? Іншими словами, поспи вже, дурнику. Кохаю тебе. Лист дружини. Так, це ми знову за нього граємо, але це трішечки в минулому часі, ще до того, як він, видно, почав сильно, випивати і таке інше. Значить, фарба, рожева марена, умбра палена, охра, пензлі. Знову цей самий список. Ну так це ті ж самі листівки, я пам'ятаю, бо ми ось не супер давно проходили це, алло. Окей, і тут бачиш, що нормально, тут, здається, було повно цих пасток для щурів. Клас. Так. Тріумф митця. Відкриття галереї вразило критиків. Одні називають його новим Караваджо, інші порівнюють з Ван Ейком. А один приголомший критик, що волів зберегти ім'я в таємниці, навіть згадав про дух великого Леонардо. З якого боку не поглянь, виставка мала надзвичайний успіх, пізнаваний стиль. Хвалять за унікальне поєднання мотивів Ренесансу з сучасними техніками. Сам художник прийшов на відкриття зі своєю чарівною нареченою. Неперевершена в елегантній чорній сукні особисто повідомила нам, що пара дійсно чекає на дитину, на доньку. Це ми вже знаємо. Фоточка. Клас. Ага, фоточку не хочеш брати до себе, та? Окей. Розумію. Так, тут нічого, та собачий ошейник. Вибач за вчора, ти була права, я перегнув. Просто справа не в мені, справа в ній.
Я роблю все лише заради неї. Гадаю, я завжди вірив у те, що в недосконалому світі варто прагнути досконалості. Тепер я говорю, як мій батько. Але я навчуся стримуватися. Обіцяю. Поговоримо пізніше. Кохаю тебе. І забрав записочку. Окей, це що? Годинник. Нащо він тут лежить? Пішли, зайдемо. У ванну кімнату. А хто це лишив вимкнене? Йо, нарешті ми можемо роздивитися нормально, ну як, відносно. Нормально нашого офігенного мужчинку. А оце вимкнути ти не можеш, Алю? Компанія протези Ахілеса. Один протез гомілки. Як в біса можна було переплутати довжину? Так, я теж це пам'ятаю. Тільки там було в вигляді не записочки, а прямо з лікарського виписки лікарської. О, ну хоч щось змивається. Нормально. Нічого не береться, нічого не хапається. Нічого не натискається. Алло. А, отут було Ага, вони лишилися. Так, що це таке? Від щурів. Яд. Отрута. Малий Вінні і партнери. Докучають щури? Дзвоніть нам і забудьте про них назавжди. Швидко, надійно, конфіденційно. Забрали. Щуряча пастка. Окей. Окей. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. А, я першого разу так злякався, це просто жесть. Так, що ми, все? Перший поверх обдивились? А, ні, ми в підвалі не були ще. Ми ще не були у підвалі. Точно. Пішли в підвал, зайдемо. А ми минулого разу спускали взагалі у підвал? Щось я не пам'ятаю. І чого ми знову про цю... спускались. Тут був танець меблів. Ну є ж щури, ось щури. Ось ж бігає. Як це? Це капець. Що раніше були за, значить, компанії, які впритик не бачать щурів, вони тут пішки бігають. Алло. Або це в нас галюни, мужик. Чуєш? А тут було піаніно. Чи фортепіано, я не відрізняю їх, вибачте. Здається, мені туди, де гепає. Пішли, де гепає. Щось страшно стало. Щось стало трошки моторошно. Чуть-чуть. Геть трішечки. Піпірочку геть. Табель. Читання, CDFC, письмове спілкування, DBCD, математика, природна, бла-бла-бла-бла. Фізкультура, звільнений від занять. Наш шкільний табель. А що це шкварчить? Що це шкварчить? А тут якось... Ого! Тут якось ліхтарик можна було використовувати. Ну, я в налаштуваннях бачив. А можливо, вони якісь загальні. Та я тобі кажу! Все, я не хочу туди йти. Ідіть в сраку. Я там походив, там нічого нема. Танець меблів буде сьогодні, чи ні? Я прийшов взагалі-то на виставу. Підставляйте мене оце так. Так, все. Я пройшов по цьому. По підвалу. Випустіть мене. Випустіть мене, будь ласка. Все. Підвал, значить. Чек. Ідемо на другий поверх. Мене вже нудить від цих записок. Ми живемо під одним дахом заради Бога. Приходь і поговори зі мною, коли закінчиш. До того, як ляжеш спати. Пам'ятаю цю записочку, так. Слухай, прям прикольно, прям прикольно. Ага. Не поняв. Це...
Чого? Я вибачаюсь, а трошки синхронізувати можна було це все діло? Так, це справді якийсь типу ремейк. Звідки ми минулого разу починали? Звідси, пішли звідси. Отут, здається, це кімната дружини має бути. Ага. І вона має бути зачинена. Так, вона має бути зачинена. Тут а що? Працював всю ніч. Не буди мене. Але тепер ми просто це все від лиця письменниці описуємо, значить, життя оцього чоловіка. Зрозуміло, каблучка. Кинув так. А що, присідати не можна? А де ви? А, там пляшки просто. Ага. Нове обличчя музики, я пам'ятаю, це незабутній вечір в опері. Досі знати лише у вузькому колі, та дайте їй трохи часу. Ця надзвичайно обдарована юна мультиінструменталістка дала вчора феноменальний виступ, що переконав найзапекліших скептиків. Вона неймовірна. Я багато років не бачив такої пристрасті, енергії та й майстерності, заявив прославний піаніст Даніел Ріхтер. І не він один, щедрий на похвалу. Здається, навіть Ентоні Гайлз, один з найзатятіших критиків, нарешті схаменувся. Раніше Гайлз дозволяв собі принизливі коментарі на адресу артистки, як от, щоб грати музики, одного бажання і минулого недостатньо. А коли вчора після концерту містера Гайлза спитали, чи шкодує він про ті слова, він зміг відповісти лише так. А його обличчя виражало суміш з захвату й сорому. Ми застали зірку, щось там бла-бла-бла. Уже саме перше, дуже-дуже незручний шрифт. Оце навкосину, і воно якесь, ой, я ледь це читаю, це жах просто. Скрипка, минулого разу скрипочки не було. Ну, або ми її не змогли потримати. Урочисте відкриття галактики охопило полум'я. Десятки людей борються за життя внаслідок руйнівної пожежі в новому універмазі. Довгоочікуване відкриття універмагу галактика перетворилося на пекло, коли в будівлі загорілася проводка. Більшості відвідувачів вдалося вчасно дістатися аварійних випадів. Та декілька нещасних опинилися в пастці у задній частині будівлі без шансів врятуватися з шаленого вогнища. Точна кількість жертв досі невідома. Щонайменше 20 людей отримали важкі поранення. Власник галактики Рональд Шеффілд відмовляється коментувати трагічний випадок. Це ми теж читаємо, це ми теж пам'ятаємо. Це ж саме так дружина і отримала свої опіки. Ага. Ну окей. Так, тут що? Бенти. Як тебе? От як? Отак, та. А ну. А як тут покрутить? Алло. Диви, можна ж голочку взяти. От паскуда. Ну і пішов у сраку. Ну, подивились і добре. Вибач, не міг заснути. Нога знову дає про себе знати. Вирішив поки попрацювати. Кохаю тебе. Зібрали. Зібрано. Так, все. Тут ми облазькали. Круто. Тепер йдемо сюди. Це у нас тут... Ага, наш офіс. Любий друже, дозволь тебе спитати, ти там зовсім здурів чи що? Я знаю, у тебе зараз тяжкий період, чесно. Саме тому я і погодився віддати тобі ці ілюстрації. Заради старої дружби. Я навіть спеціально дав тобі найпростіше замовлення, бо думав, що ти можеш намалювати червоний капелюшок хоч у вісні. Але я зовсім не очікував побачити те потворне чорт-зна що, яке ти забрав замість малюнків для дитячої казки, здав. Я ні за що не передам їм замовнику. Навіть не сподівайся. Я вже шкодую, що погодився на передоплату. Будь ласка, візьми себе в руки. Твій добрий товариш Ліам Брикстоун. Видавництво «Шепотіння казки». Так, це я помилився, це не в минулий. Це все в той же час, уже після пожежі, уже після того, як його почало штирить, і після того, як він уже бухать почав і малювати страшні малюночки. Алло. Все поломане.
Давай подивимося ще раз на ці жахливі малюнки. Червоного капелюшка. Ну та. Ну та. Ага. Угу. Непогано, непогано. Непогано. Ой, собі забрав. Молодчина. А-та-та-та. Вибач, я виправлюсь. Сьогодні вечір лише для нас з тобою. Давай зробимо його особливим. Ти обіцяв! Ключик. Ключик. Здоров! Давно не бачились, шановний. Опа-па. А берем з собою. А берем-ка з собою. Не хочеш, окей. Так, ключик від чого? Ключик від чого? Пензлики. Ну тут бачиш, ну не тригеряться ніякі. Ну ми подивилися на пензлики та й все. Ніякі події не тригеряться, ні спогади, нічого. А, це, мабуть, ключик від нашої майстерні, зрозумів. Але ми ще ж не все обійшли. Ми ще не все обійшли. Ми ще не були в дитячій і ми ще не були ось тут. А тут зачинно. Хе-хе. Так, дитяча. Зачинимось. В принципі, виглядає точно так же само, як і у минулій. Чому рожевий? А, це цей коник із доповнення. З DLC-шки. Я в своєму, як проходив доповнення, хто не бачив, я прям впирався батькові, я малював карандашами. Олівцями. Окей, забираємо все, забираємо все. А тут має бути щур в ліжку. Тікай. Так, це що? Тихо, тихо, дитинко. Татко поруч. Добре. Так, все подивились? Ну, наче да. Наче да. Ага, тепер тут можна. Не можна. Окей, все. Ми все обійшли, все обдивились. А що це гуде так? До речі, класно, що на дворі тепер. Ну, в оригіналі там теж був дощ. І ми бачили, і ми чули, точніше, грім і таке інше, але тут прикольно тепер з вікон видно. Якось звуки краще зроблені. Оце так. Звісно, та, і графіка гарніша, і таке інше, але, ну... А воно тут було? А ти тут був, алло? Страшний годинник. Але, ну, типу, ремейк, рілі. А навіщо? Там, ну, тієї графіки було зовсім досить. Ой, вибачте, теж тут потрібно було злякатися. Ха-ха-ха-ха. Ні, це особисте. А, мабуть, якийсь щоденник дружини чи щось таке. Я не бачу сенсу в ремейкі. Навіщо? Графіки тої було достатньо повністю. Ну та-та-та. Дивина та й годі. Ну все, давай дивитися. А, ну так, він же ж пустий. Все, і все притихло. Все притихло. Розгублення. Ти заслуговуєш це. Закінчи її. Так давай, я ж не проти. Дві душі, такі пристрасні, такі талановиті. І все ж вони хотіли будувати щось дуже звичайне. Будинок, дружина, сім'я, мирне життя. Зрада всього, що зробило їх обох митцями, але вони хапалися за це. Запрошення. Сердечно запрошують вас на святкування їхнього весілля, що відбудеться в суботу 9 червня у капличці Святого Луки по обіді. Так. Ну і все, і пішло те ж саме. Блядство.
Фу. Клас. Ну, добре, скрімак зарахований. Шановні пани і пані, ми щасливі, що ви прийняли нашу скромну пропозицію. Ми з колегами обговорили дати і дійшли висновку, що буде найкращим днем для відкриття. Нам потрібен час, щоб все підготувати, доставити в галерею піаніно. Задача не з простих. З повагою, Томас Колдвелл, галерея... Зрозуміло. Ага, пішли оці психануті картини. Божевільні просто. Добре, один скримачок зарахований. Ух ти! Добрий день. Забрав. Люль. Прикинь, забрав. Щось якось воно хитається, чи що, я не второпав. Вони не розуміють, як створюється справжня картина. Робота починається не з пензля. Так само, як родина починається не зі шлюбу. Робота починається з полотна. Що це? Шматочок полотна. Заберем. Хай буде. Най буде. Ага, перший крок найскладніший. Не пам'ятаю, коли востаннє їх взував. Коли востаннє міг вільно рухатися. Угу. Зрозуміло, це ж у нього протез. Та, щось здається, я пам'ятаю цю картину теж. Слухай, так не прикольно. От цієї кімнатки я, здається, не пам'ятаю. А хто там ходить, алло? Ні, все пам'ятаю, цю скриньку я теж точно пам'ятаю. Так, що я тут маю знайти? Ключик? Ключик? Ага. Це прикольно. Ні, я хочу ключик пошукати. Дайте мені ключик. Мені потрібно знайти іще 4 шматочки полотна. Окей, не питання. Пішли шукати. А хто там гепає? Алло! Цікаво. 100% це знову дитина балується. Знову балується дитина. Що таке? Ключ. Ключ. Відчиняй. Так. Трішки ліворуч. Так, ідеально. Замри на мить, і я хочу точно охопити твої неймовірні форми. Опа. I'm not that round. Round? Так, добре. Чому не зарахувало другий шматочок полотна, чи це не воно? Так, наскільки ми пам'ятаємо, значить, оцей мудак, за якого ми граємо, повна скотина. Ніколи не забувай. Повна скотина, і дружину він свою кохав лише за зовнішність. Ну і, звісно, за її талант, мабуть. Тому, бачиш, він типу малював, я хочу охопити твої форми, бла-бла-бла, всі таке інше, але... Як тільки дружину трішки понівечило, значить... опіки в неї. Здоров, старий приятелю, бляха, як же ж я ненавиджу оленів. Точніше, їх голови висячі на стіні. Капець, який ти страшний, це жах, я не хочу до тебе підходити, а? А чо в тебе з рота щось тече? Та-та-та, автоматичні. Це просто срадня якась. Щоб я так... Ага, та. Окей. Як скажете. Злякався. Я вже підібрала музику для всіх твоїх картин. Зіграю тобі ввечері. Тобі сподобається. І щось нерозбірливо.
Так, у підвалі. Ні, ну звісно, трішки поміняли, такі всякі, ну, отакі елементики подобавляли, типу, там прибрав дощечку, таке інше. Але воно не потрібне тут. А навіщо воно тут? Ага. Ну я це вже все бачив. Алло, мене вже не так. Треба гостріше. Мене не лякає вже це наскільки сильно. Щоб це. Бо я це все пам'ятаю. Ну, не знаю. Давай йдемо далі. Можливо. Є пропозиція. Якщо воно вже все однакове, типу, ну, чуть-чуть відрізняється, давай йти на іншу кінцівку. Я в першій, значить, вмирав щоразу від дружини, прям шукав. Перепрошую, прям шукав. Що ти? Прям шукав її, щоб померти від неї. Цього разу я спробую не вмирати від неї. Привіт, вибач, що давно написав. Купа роботи. Мушу сказати, твій останній лист мене, м'яко кажучи, збентежив. Повірити не можу, що вона підпалила твої старі картини. Навіщо їй це? Особливо леді в чорному. Ти ж писав її з неї, хіба ні? Не знаю, що й казати, окрім того, що їй терміново потрібна професійна допомога. Тобі теж, напевно, не завадило б із кимось поговорити. Після всього, що сталося, тобі б це допомогло. Гадаю, ти сам розумієш, що покупець був глибоко розчарований новиною. Нові роботи не продаються так, як твої класичні. Хай там як, я шукатиму далі. А ти тримайся і зосередься на роботі. Я знаю, ти можеш видати шедевр. Я в тебе вірю. Твій друг і агент Томас Колдвелл. Не можу. Ліфт? Чи що це? Ні, це секретна, просто таємна кімната. Зачинено. Що написано? Ти не... Вона тебе зламає. Тобі її не здолати, вона тебе зламає. Херочки! Я йду! О, білий пацюк. Нічого собі, йди сюди. А де він? Нормально. Придивися. А, це пацюки тут зараз будуть бігать у цей. Камін. Як метелики на вогонь. Що б ми не робили, каміна було недостатньо, щоб обігріти цю кімнату. Угу. І що, і кидали книжки? Не лякайся! Пташко, це лише книга. А, ким почав... 6. Почав книгами топити, зрозуміло. І пацюками. 9. Це пароль від чого? 4. 694, запам'ятали? 694. О, ще шматочок полотна. Прекрасно. 694. Запам'ятуємо, тримаємо в голові. 694. 694. Це, мабуть, значить, код від сейфу. Проведіть мишкою зліва направо, щоб вибрати циліндр. Проведіть мишкою згори вниз, щоб виставити цифру. 694. Поїхали. 6. 9. 4. Замок відчинено. Огляньмо цю скриню. А тут ключ, боже, як у бабульки, блін. Тряпочка в тряпочці, пакетик в пакетику, шафа в шафі, блін. А там ключ, який відчиняє схованку, в якій знаходиться ще тряпочка в тряпочці в тряпочці, в якій пакетик зав'язаний в пакетику, а там ключ від дверей вхідних. Отак от. Добре, ключ. Тут мав би бути скримак якийсь, ні? Тут же ж нема більше речення? Та ні, наче все. Окей. Усе нормально, усе добре, умови просто чудові. Я можу її закінчити, я можу! Я мушу, заради всіх нас, заради нашої родини. Заради нашої родини? Чи лише заради тебе? Вибери щось інше.
А якого хера тут двері, автоматичні двері неправильно працюють? Вони зачиняються раніше, ніж я війду навіть. Так, я нічого не пропускаю. Мені ще потрібно 3 шматочки полотна. 3 шматочки. Оглядаємо все, оглядаємо все. Так, ага. Що написано? Який колір мені обрати? Зачинено. Клас. Блін, ну я не знаю, ні, фігня якась, фігня. Зелень її очей. Кіновар моєї фарби. Так. Картина. Повісили. Ага. Нащо ти це зробив? А наш ти її повішав? Це дитина, мабуть, упустила. Ну нічого страшного. Ну, гралась дівчинка, то що ти зробиш? Що це? Фотокарточка з весілля. Окей. Так, що тут написано? Безформні марення. Пішли подивимося на безформні марення. Ага. Так, оце вже дружина плаче зачинно, звісно. Учора мені наснився найчарівніший сон. У вісні він прийшов до мене, обійняв, любив мене, як колись. Але ми обоє знаємо, що поки мені снилися всякі нісенітниці, він насправді жадав лише тебе. Я так і не зробив. Чи це все-таки коханка була, чи що? Дружина просто плаче. А вона тебе зламає. Вона тебе зламає. Минуле не відпускає. Вона тебе зламає. Відновіть зв'язок з подружжям. Відбудуйте стосунки. Відкрийте наново радощі шлюбу. Запаліть згаслу іскру. Не хвилюйтеся, ви не самі. Ідеальні стосунки існують на екрані, а нам, простим смертним, треба прийняти просту істину. Ніхто не ідеальний. І знаєте що? Це нормально. Багато закоханих стикаються з проблемами в побутовому житті. Та це не означає, що вони помилилися з вибором партнера. Просто над стосунками треба працювати. І ми готові допомогти. Наші консультанти, професіонали своєї справи, допоможуть вам знайти причину ваших негараздів і розібратися з нею у вашому темпі. Чи то прості непорозуміння, чи фінансові труднощі, чи побутова несумісність, там, де є проблема, завжди є рішення. І пам'ятайте, ніколи не пізно. Дуже вам дякую. Тут зачинено. А ще. Серденько, гадаю, краще обійтися без токати, інакше люди не зможуть зосередитися ні на чому, окрім музики. Зрештою, це наше спільне шоу, родинне. Упевнений, Томас би зі мною погодився. Боявся в тіні лишитися. Ай, піскуда, секло. Секло, значить, твої картини лайно. Ніхрена собі, цієї кімнати я точно не пам'ятаю. Або це її переробили. Це тут звужувались такі страшні, там? Картини. Давай, це ми маємо в центрі стати, так? Хтось гупає. Хто там гупає? Я зараз погупаю. Так, що мені тут робити треба? Що таке? Чекай, змінило розташування картина. Зараз сходимо. Зараз сходимо, підемо по кругу. По колу. Ай, зараза. Еть! Не поняв. А отак? Ага. Хе-хе-хе. А як? А як те? О, найс. Так, і тепер що? Може покрутитися так? Ні. А шо? А як? Треба якось особливо, мабуть, чи стати, чи я не знаю. Опа, двері. Найс. Двері з'явились. Ти зараз зачинено тут. Ключ дайте. Ага, ключик. Бачу тебе, маленький негідник.
Ну, це непогано, це непогано. Непогано. Відчиняй. Добрий день. Мені потрібно ще 3 шматочки полотна. Подивимося тут. А тут. Ага! А ось і шматочок полотна. Знайшли. 23 травня. Як дві людини, що колись так шалено, так глибоко кохали одне одного, можуть так віддалитися. Чоловік майже зі мною не розмовляє. Працює як одержимий над невдалими картинами одна за іншою. Він навіть більше не спить зі мною. Видно, що я йому огидна. Якось я перехопила його погляд. Біль і відчай. Суміш сорому, провини й відрази. Я зрозуміла, що в очах власного чоловіка стала потворою. Це жодна жінка не має відчувати нічого подібного. Та я, як добра дружина, вирішила втілити фантазію свого чоловіка. Якщо він вважає мене потворою, я його не розчарую. Офігеть. Так. Дружина вирішила таке стати, бо та-та-та-тро-тро-па-па-па. А ти тут? Я йду, кохана. Я йду за тобою. Дивись, як він тоне. Шановний пане і пані, люб'язно, але наполегливо просим вас не сваритися по ночах. Ваші подружні проблеми, хоч і викликають співчуття, є вашою особистою справою. Хай вони нею і залишаються. Нам, а тим паче нашим дітям, не треба про них знати. Не всі з нас вільні митці, декому доводиться рано прокидатися і ходити на роботу. Нам потрібен сон. Тож попереджаємо, якщо ви не припините, ми мусимо не звернутися до поліції. Щиро ваші дуже втомлені сусіди. Так, пам'ятаємо цю записочку, пам'ятаємо. Мій дім – моя фортеця. Поки двері замкнені, я в безпеці. Клас. Окей, як скажеш. Як скажеш, там і сиди. Там і сиди. Вау, як офігенно з картини вилізло просто грибочки. Ну, типу, картина вилізла назовні, та? Диви, офігеть. Оце крутяк. Дуже гарно, дуже гарно. Ага, добрий день. Тут я присідати не можу. Там я присідати не можу. Ходиш по колу. Та звісно, та ви ж мене змушуєте це робити. Ви мене змушуєте це робити. Ходиш по колу, що розпалює мою пристрасть? Нічого новенького не з'явилось? Ага, пропало навпаки. Так, тут що? Ага. А тут щось новеньке? Ні, все ще ходжу по колу. Так, пляшку взяли. Чудово. Не чудово. Ну, А, так, парфуми, значить, треба. Пляшка або парфуми. Типу на вибір, та? Візьмемо парфуми. Візьмемо цього разу парфуми, та? Знову фоточка. Забрав. Слухай, ну це 100% на іншу кінцівку. 100%. Може, треба було пляшку взяти? Я не знаю. Просто цього не було минулого разу. Так, тут порожньо. А це що? Я її ненавидів. Завжди здавалося, що листи, написані нею, писала не моя рука. Диви! Перо, ручка в вигляді руки. Такий уненький. Прикольно. Так, що тут так темно? А тут рибина, і вона жива, диви. Нормально подали, нормально. Що таке? А що таке? Ай-яй-яй. А обов'язково це такі картини, блін, вішать. Микни. Ага, дякую. Без води. Що мені ще зробити?
Що мені ще зробити? А, це що таке? Що це було? Окей. Зачинено. Ага! Прекрасно. Як ти мене бісиш, дядьку? От чесне слово. Полізли. Це ми зараз виліземо. Та-та-та-та. Це тут олень, з якого з рота. Ай. Це жахіття. Я зараз його вам. Я вам його прям на головний екран фігану. Фігану просто на головний екран його. Ага, повішати картину. А, ні, це ще шмат полотна. Прекрасно. Ще одна штучка лишилась. Урання. Заголовок. Мистецтва єднаються в довершеному союзі. Томас Колдвелл, відомий своїм консерватизмом, несподівано вдався до експериментів, серед яких незвичайне відкриття виставки в його галереї. Сьогодні особливий день для нас із дружиною, сказав у вступній промові. Для нас це не просто виставка, це те, як ми хочемо жити наше життя. Музика супроводжує мої картини так само, як вона супроводжуватиме мене в майбутньому. Ходять чутки, що після виставки між Томасом Колдвеллом і нею було укладено угоду. Там дитина тільки що плакала, або це була лялька. Давай подивимося, що в скрині. В скрині в нас записники. А, ні, це... Мені нестерпна сама думка про те, що найпрекрасніший витвір мистецтва не підписаний моїм ім'ям. Тож ти вийдеш за мене? На цей раз забрав каблучку, окей. На мені лежить відповідальність закінчити її. Ну такого я не пам'ятаю, до речі. Такого я не пам'ятаю. Тримайся подалі, надпис на стіні. Стережися. Вона поруч. Я чую, як вона ходить. У мене аж мурашки трішки по шкірі пройшлись. Прикольно. Непогано, непогано. Непогано. А картину мене будемо закінчувати, типу, ну? Щось ми ходимо, а, значить, нічого. Не плач, мала, я тікаю. Ні, я валю. Мені не можна від неї помирати. Я просто тікаю. Фу. Це я втік. Це спокійно. Хай там і сидить. Ото хай там і сидить. Ага, дякую. Автоматичні двері. Льон не підійде. Будь-хто може малювати на ляному полотні. Я не будь-хто. Зачинено. Так, треба знову крутитися. Або відчинити двері. А, все, пам'ятаю цю фігню. Та. Готово? Спочатку я шукав полотно. І не абияке полотно. Мені був потрібен ніж. Не той, що для хліба. Він мав бути гострим, як бритва. Тож я натомість узяв бритву і обережно зняв шкіру. Завдяки алкоголю руки не тремтіли. Та ось все. Ось і перший, значить, елемент нашої... Перший матеріал нашої картини. Ну і нашу ми оце взяли подивитися. Дивина. Дивина. Так, нам потрібен ще один шматочок полотна. Він часом не тут? Часом він не тут. А диви тут. А, ні, все тут зачем? Все, окей. Все перевірили. Гайда, валим звідси. Нам, здається, треба вже до картини. Треба до картини. Ніфіга собі. Ну, йдемо до картини тоді. Так. Ага, ось і все, що ми тут поназбирали. Ну та. Ну, не густо. Та. Це все, що да, це типу наша колекція, наш подіум, наша вітрина.
Давай малювати. Ага, ну все, малюємо. Поїхали. Давай це сфоткаємо. Тут прям зробили прикольно. Ну так, шмат картини той самий. Шмат картини той самий. Треба гостріше, значить, та-та-та. І оцей шматочок. Непогано прям зняв. Непогано. Ну все, типу далі. Метелики, яких притягувало полум'я між ними. Неважливо, чим ти полум'ям було бажання. Чи відчай, чи ненависть. I hereby Заява на resign звільнення. from Прошу service звільнити as мене maid. від обов'язків покоївки у будинку. Мері Сміт. Часом це ми на самому початку не покоївка була? Можливо. Ось і останній шматочок полотна. А якого хара ми заново все збираємо? Я десь не знайшов, значить, шматочок полотна. Ну, прекрасно. Ну і мать з ним так. Не можу дивитися на тебе такого. Ти хворий. Пітнів і тремтів усю ніч, а тепер замкнувся в майстерні, як завжди. Перестань корчити з себе художника-мученика. Тут прям 100% має бути це полотно. Шматочок, точніше. Я не якийсь п'яниця, я свою міру знаю. Забрав. Ось, я пам'ятаю, за оцю картиною був сейф. І ми так і не знайшли коду. Ти топиш камін у кабінеті, щоб я не заходила, так? Ти настільки мене ненавидиш? От гнида. Зараз опять бабахне. Давай. Гарно, цього разу так хорошо. Не відштовхуй мене. Оце шарахнуло. Дуже гарно, так, це все дуже гарно. І ось тут був сейф. Але коду ми так і не знайшли, цікаво. А де його б знайти? Дивина та й годі. Щурячий гуляш, великі шматки, хрусткі тільця. Морять мене голодом, постійно нудить. Жах. Знайшли перший шматочок, щуренятки. Що це таке? Ага, ліво, право, ліво. Тільки невідомо наскільки, так? Ах, ти ж жесть. Окей. Ну, давай. Я топлю камінь, бо мерзну, заради Бога. Ти теж цього хочеш? Все, ну давай спробуємо. А я вже крутив. Ага. Значить, право 60. А куди я кручу? Чекай, о. Так, вправо 60. Єсть. Потім 20. Єсть. І тепер 50. Найс! Відчинили цього разу. Ключ. Від чого це ключ? Від чого це ключ? А від чого це ключ? Алло? Я тут не бачу нічого замкненого. Тут взагалі все рознесено. Ну окей. Пішли? Від цих дверей? Ні, не від цих дверей. Я просто попросив приготувати щось їстівне, щоб у страви був хоча б якийсь смак. Не сюди ключик, можливо, сюди ключик? Та, сюди ключик. Це мій дім. Ти не маєш права мене замикати. Якщо ти так боїшся вогню, чому ти перекриваєш собі шляхи порятунку?
Давай подивимося, що за дверима. Охренеть! Поплавли. Ніфіга собі. Тривожні ознаки. Поданий нижче список містить найпоширеніші симптоми шизофренії. Найчастіше цей діагноз ставиться у віці 15-25 років, але відомі випадки розвитку захворювання і в старших пацієнтів. Зауважте, що ці симптоми властиві не лише шизофренії, а отже на їх основі не можна робити остаточних висновків. Для встановлення точного діагнозу рекомендується звернутися до спеціаліста, психолога, психіатра. Порожній погляд, дивитися в одну точку, так. А що знаєте, так? Неконтрольована міміка, так. Безсоння не помічено, нетипова жестикуляція завжди так було. Нездатність отримувати задоволення від діяльності однозначно, деперсоналізація. Що це взагалі означає? Непевні незграбні рухи, можливо, внаслідок нещасного випадку. А ми знаходили цю записочку, але не тут. Але зовсім не тут. Клас. Ну, щось новеньке, хоч щось новеньке. А ось і ліфт наш. Усе, що допомагало мені розслабитися, раптом стало вогненебезпечним. Ну, чувак, йолки-палки, якщо ти кохаєш свою дружину, можна трішки на якісь уступки піти, чи ні? А? Козел. Козел ти такий. Куди їдемо? Куди їдемо, шановні? Значить, ну пішли сюди. Це ми до гори поїхали. Окей. До гори так до гори. Я не проти. Я не проти. Гарно, ну гарно. Здолати смерть, здолати ентропію, здолати вогонь, закінчити її. Офігеть, це було класно. Так, пішло збереження. І, мабуть, ми тут закінчимо, тому що вже часу задохрена. Не знаю, чи був сенс взагалі робити такого, типу, ремейк? Ну, гарно так, трішечки, чуть-чуть по-інакшому, але навіщо це робити як окрему гру, прям за такі гроші? Не знаю, пишіть свою думку, мені буде цікаво почитати. Ну, взагалі, навіщо це робилося? Чи хтось може в курсі, чи ні? Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також у опису під цим відео будуть корисні та цікаві посилання, в яких можна буде мене підтримати через Buy Me a Coffee або дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить.